Цьогоріч на Кіровоградщині через війну місцева влада прийняла рішення про заборону використання піротехнічних виробів. Тож ми вирішили перевірити, чи прибрали з полиць магазинів салюти, феєрверки та петарди напередодні Нового року. Спочатку йдемо на центральний ринок Кропивницького. Зараз в зв'язку з положеннями у нас в країні ми піротехніку не продаємо. Наразі можемо продати вогники бенгальські, хлопушки пневматичні, а так ті, що звукові, ні. Втім, бажаючих купити салюти навіть під час війни вистачає, констатує продавчиня. Зрозуміло, приходять, питають. Народу хочеться свята. Деякі продавці про заборону дізналися лише цього тижня і одразу виконали вказівку влади, як, наприклад, в одному з магазинів у спальному районі міста. А фейерверк ось тут рядом? Заборона. Заборона, да? Заборона. Вчора Райкович вечером да. Написав, заборона буде кримінального, навіть відкривати діло, все. Да. Да. Ну, ми сразу на другий день ми вивезли сразу на склад. Да. Так що у нас і нема. У деяких містах України заборону на використання піротехніки ввели ще у 2014 році, коли почалася війна на Сході. Нині усі області заборонили використання піротехніки, однак в інтернеті її можна придбати у вільному доступі та замовити поштою. Нам вдалося знайти кілька продавців, які готові продати салюти та фейерверки. Деякі відпускають навіть зі знижкою. Ви вибрали вже, який салют вам цікавий? Ні, а скажіть, які є і які там ціни? Там є на кожний салют відео, як він працює. Ага, ну отже так, я можу обрати салют і ви мені надішлете поштою. Ну, в принципі, да. Ну, якщо чесно, ні, стійте. Надішлемо по передоплаті 100 гривень. В ДСНС тим часом наголошують, запуск піротехніки під час війни може негативно вплинути на психічне і навіть фізичне здоров'я тих, хто пережив обстріли. Звуки запуску феєрверків і петард можуть стати тригером, який викличе відчуття тривоги і розпачу. Адже на нашій українській землі останнім часом чутно дуже багато вибухів. Ми наполегливо рекомендуємо в цей період утриматись від використання будь-яких піротехнічних виробів. Крім того, піротехніка може бути небезпечною для тих, хто її використовує. Лікарі щороку фіксують випадки травмувань через неправильне використання та зберігання фейерверків та салютів. Два види травм від піротехнічних засобів – це опіки і кровотечі. До 20 хвилин можна щось зробити. Якщо це кровотеча, то кожна людина може зробити пряме тиснення на рану. Шматок чистої тканини, зроблений вал, притиснений і тиснуть зверху або сам, або люди, які оточують. Створити святковий настрій можна і без піротехніки, завдяки LED-лампам та гірляндам. Варто лише пам'ятати про правила користування електроприладами та вимикати їх на ніч. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.